Була домівка, а лишилось лише згарище. Пожежа у селі Забороль знищила повністю будинок місцевого жителя Петра Семенюка. Полум'я здійнялося недільного ранку 28 листопада. В той момент Петро Семенюк спав у своєму будинку. Проснувся. І що робив? Мені гаряче стало. Вийшов, бачу, тут вода стояла в мене ще. Лево летав безполезно. Нічого не дало. Упав був, загорілося звідси. Знаружі не всередині, а знаружі загорілося. Он з того супа почалося горіти. Знаружі. Звідки виник вогонь, каже, не знає. Та й додає, сам дивом залишився живий. А я звідки знаю? Комусь допомічав, підпалили, та даже мови нема. Рідні чоловіка кажуть, пожежа трапилась не біля грубки і не через електрику, адже тут її відключили вже майже рік тому. Тож думають, що найімовірніше, хтось будинок таки підпалив. Бо ж ця земля, як виявляється, ласий шматок в селі. Тут земля вже поділена на участки. А йому Саша, брат старший, ходив, хотів переписати кусок землі, щоб було під хатою, під хлівом. Йому не надали, старшому синові. Сказали, що він так як-то не має права, чи що, що та земля вже поділена геть повністю на участки. Він скільки ж років в колгоспі відрубив. Тож ж більше як 30 років він в цій хаті живе. Вже ж кому воно треба було? Та яка дійсно причина загорання, дізнаються згодом, коли відбудуться усі дослідження. Причина, чому виник вогонь, у нас вказана лише ймовірна причина. А це необережне поводження з вогнем саме власника. Староста ж Заборелівського старостинського округу Валерій Боярський каже, про пожежу навіть і не знав. Як і йому нічого не відомо про те, чому чоловіку відмовили у приватизації житла. Ну, не можу я зараз просто так щось вам прокоментувати чи сказати, мені треба підготуватися до цього. А тим часом місцевий житель Петро Семенюк залишився без даху над головою. Зараз, деякий час, прихисток йому надала донька. І не знаю, що далі робити, куди його. Треба ж десь його приділити, чи якусь кімнату йому робити, чи що. Тож, що робити далі, родина не знає. Як і те, в кого просити допомоги.